На партію чекає 5-річна Саша. Вона – сестра найсильнішої шахістки України серед дівчат віком до 12 років Євгенії Дзятко, яка також прийшла на ці змагання. Поки Женя продумує виграшні ходи, Олександра розповідає про своє спортивне захоплення. Мені подобається грати фігулами, мені подобається фельс. Вона прямо ходить по діагоналі. І показує, як ходить королева. Як і Саші, подобається грати в шахи першокласниці Лізі. Дівчина каже, найцікавіше – позмагатися з іншими шахістами. Ну, тим, що є соревновання і можна виграти всякі призи. Якщо ці дівчата навчаються в шаховому клубі, то в команді з Хмельницької 9-ї школи самі лише аматори. А їхніми тренерами в цьому інтелектуальному спорті стали, як правило, рідні. Вчив мене дядя. Ну, дядя сам по собі призер по шахматам, він багато грає, він участвує в змаганнях в цьому клубі, сам є активним учасником і тому подібне. Тому я в нього вчився. Читав книжки і тому подібне. Я приїхала до бабусі з дідусем на відпочинок влітку, це було 3 роки назад, і застала, як дідусь грав зі своїм сусідом в шахи, і мене зацікавило. Секретів ніяких не вмію, я просто граю. Шкільний чемпіонат шахів розрахований на шахістів-любителів і на професійних гравців, яких на змаганнях таки переважна більшість. Більше у нас, де культивуються шахи, це ліцей номер 17, колегіум номер 16, загальна освітня школа номер 1. Це діти, можна сказати, в цій діяльності професіонали. Вони всі з розрядами і займаються серйозно в різних спортивних секціях шахів. Грають шахісти за коловою системою в 9 турів. Переможця обиратимуть в командному заліку. Ярослава Анташевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.